Вітаю! Мене звуть Алекс Мусевич, і сьогодні ми поговоримо з вами про таке. Оце все, що ви бачите на екрані, оце все, що виділяється, ми маємо сьогодні проговорити. Якщо це не вдасться, то перепрошую, але намагатися будемо. Отож, перше питання. Які переваги мають комп'ютерні технології системного аналізу? Одною з переваг 100% є те, що воно відбувається комп'ютерно і допомагає уникнути багатьох помилок. Наприклад, є можливість створювати проекти to be, як має бути і as is, і перетворювати з as is у to be. Це одна з переваг. Ще одною з переваг є, звичайно, гарне наочне представлення усього цього. Усієї системи, яку ми намагаємося зобразити. Отож, ви бачите, що перше питання частково, дуже так частково, але ми відповіли. Друге питання, яким стандартом регламентується використання кейс? Можливо, я буду зовсім не правий, але мені здається, що це є SAD, це методологія SAD. Для чого використовуються кейс-інструменти? Кейс-інструменти використовуються як засоби, для моделювання, для якогось інструментування і моделювання якихось процесів. Що таке модель даних, які існують способи її представлення? От, які існують способи представлення моделі даних? Це ієрархічний, це у вигляді діаграм, у вигляді якихось таблиць даних. Модель даних. Можна по-різному представити, залежно від того, як потрібно. Але це така більш теоретична частина. Яка різниця між функціональними моделями і моделями даних? Навіть не знаю, Ctrl-X ставити чи що. Ставимо жирне, не знаю. Які програмні продукти входять у пакет структурного аналізу? Типу BPWin, Erwin, там якийсь All Fusion Process Modeler, тобто моделювання процесів, програма для моделювання процесів, програма для моделювання діаграм, програма для створення звітів, щось таке. Які моделі дозволяє побудувати пакет програм All Fusion Process Modeler? Які моделі дозволяє побудувати пакет програм? Які моделі All Fusion дозволяє побудувати? Він має на увазі IDEF0, IDEF3 і IDFD. Інші я, принаймні, особисто не будував. Назвіть моделі, які дозволяє побудувати пакет програм All Fusion Erwin Data Modeler. Ми ним не користувалися. Яку діаграму називають контекстною? Яку діаграму називають контекстною? Зайдіть до неї елементи, не знаю. Яке призначення сторін функціонального блоку? У залежності від IDEF0 чи IDEF3. У IDEF0 є такі призначення. Ті, що входять зліва, називаються вхід. Ті, що виходять з правого боку, називаються вихід. Ті, що йдуть зверху, називаються контрол. Ті, що йдуть знизу, називаються механізм. Для IDEF3 це не грає ролі, з якого боку що виходить. Там основну роль відіграють стрілочки. Для DFD теж основну роль відіграють стрілочки і вигляд самих блоків. Що таке ICOM-коди? ICOM-коди – це типу порядок розташування наших Ctrl-E, я не поняв, що ж було. Що таке ICOM-коди? Це такі коди, які показують нам, наприклад, контролер 1, контролер 2, контролер 3. Про це ви можете побачити в моєму попередньому відео, першому відео. Як виконати декомпозицію контекстної діаграми? Берете, заходите в All Fusion, процес Modeler у BPWin. Чи то навпаки, BPWin у ньому знаходиться. Відкриваєте, створюєте IDEF0 або IDEF3, натискаєте правою кнопкою миші на новоствореному блоку, який ви витягуєте звідти згори з панелі інструментів.
І, ну, сказати decompose, декомпозувати, все. Що таке домінантний порядок розміщення блоків при IDEF 0? Ну, мається на увазі ієрархізація, наскільки я розумію. Домінантний порядок розміщення блоків якийсь, не знаю. Які правила присвоєння номер діаграми декомпозиції в нотації IDEF 0? Правила присвоєння номера діаграми? Ну, присвоюється по порядку її розташування. Якщо мається на увазі... А, номер діаграми декомпозиції. Мається на увазі А0, А1, А2, згідно з ієрархією. Тобто А0 – це найвищий рівень, А1 – це вже типу буде як другий підрівень, нижчий рівень, там вже перша декомпозиція пройшла. Потім декомпозиція тої декомпозиції – це вже буде А2 і так далі. Які правила присвоєння імен дугам діаграми у нотації IDEF0? Ну, я думаю, тут нема що говорити, про це ми говорили в попередньому відео. Це C1, 2, 3 і так далі для Control, M1, 2, 3 і так далі для Mechanism, I1, 2, 3 і так далі для Input, для вхідних дуг, O для Output-ний дуг, тобто вихідних дуг. Які типи можливих зв'язків між блоком функціональної діаграми? Які типи можливих зв'язків? Ага, є можливий зв'язок вхід-вихід, є можливий зв'язок по керуванню, є можливий зв'язок по якось вхід-механізм, вихід-механізм, щось таке, механізм, вхід і так далі, зациклення, щось таке є всяке. Які моменти необхідно визначити на початкових кроках створення функціональної моделі системи? Моменти, які необхідно визначити на початкових кроках створення функціональної моделі системи? Які моменти? Треба визначити, чи вона буде у нас SS, чи вона буде у нас 2B. Треба визначити, є якась глобальна проблема і розбити її на якісь менші кусочки. Ото треба визначити, не знаю. Як типу знаю, але не знаю, чи правильно. Як впливає зміна точки зору на результат побудови функціональної моделі? Зміна точки зору на результат побудови функціональної моделі впливає типу кардинально, бо тому що з якої точки зору подивитися, з такої точки зору ми будемо і робити декомпозицію. Якщо робити декомпозицію якогось конкретного елементу, це все залежить від конкретного елемента. Що таке тунелювання дуг, які види тунелювання ви знаєте? Тунелювання дуг – це коли дуга у нас звідки з'являється з якогось іншого проєкту, чи звідки, і ми не знаємо, звідки вона береться, і біля неї ставляться такі квадратні дужки. Та й таке. Які види тунелювання дуг, ви знаєте? Ну, я не знаю. Я, вроді, в попередньому відео розказував. Назвіть основні правила побудови IDEF0 діаграм. Основні правила побудови IDEF0 діаграм, кажете? Ну, в принципі, мається на увазі дотримування методології SADT, тобто Structured Accident Data Technology, щось таке. Це означає дотримуватися того, що такі ґрунтовні засоби, які ілюструють функції, які виконує система і відносяться між даними, і відносини між даними. Кожній групі засобів відповідають певні види моделі діаграми, серед них популярними є якраз ця методологія SAD, це моделі і відповідність функціональної діаграми, IDEF0 чи 3, DFD, ERD та інших. От. І мається на увазі, що має бути якесь графічне представлення функції. Це я про що розказую. Основні правила побудови. Має бути графічне представлення, має бути ці квадратики, про які ми говорили в попередніх уроках. І має бути, тобто на попередніх лекціях, так би мовити. І має бути не що інше, як... не більше, там здається, від 3 до 6 декомпозиційних рівнів має бути. Тобто до 6 блоків при кожній декомпозиції. Припустимо, йдемо далі. Це було незвісне правило. Що є собою діаграми IDEF3? Що вони являють? Вони там, здається, з точки зору об'єкта щось являють. Які основні складові частини діаграм опису послідовності процесів потоків IDEF3 діаграм? Основні складові частини діаграм IDEF3
unit of work, тобто блок роботи. Крім того, друга основна частина опису після даного стріну, це чи момент на увазі стрілочки. Тут поняття неправильно питання неправильно сформульовано, я перепрошую. Якщо подивитися в зошиті, краще би не дивитися. Але тим не менше, є у нас така штука, яка називається так, як вона називається. От. І є у нас дійсно є кейс засоби аналізу, призначені для побудови і аналізу моделей наочної форми. Це повертаючись до якогось там питання. Дається до другого питання. Якими стандартами регламентується використання кейс? Для чого використовують кейс-інструмент? Кейс-інструменти використовують для аналізу. Вони призначені для побудови і аналізу моделей наочної форми. От. Засоби аналізу і проєктування, які підтримують найбільш поширені методології проєктування, що використовуються для створення проєктних специфікацій. Детальніша інформація є на сайті Case Analytic, чи як його там, так, caseanalytic.rf. Вот. Є різні види нотації, про це ми говорили, і IDEF-3. Воно поділяється на дві частини: OSTN з точки зору об'єкту і PFDD з точки зору самої деталі. Що ви хотіли? Які основні складові частини діаграм опису? Це, напевно, і малося на увазі PFDD і OSTN. А якщо малося на увазі інші штуки, то це, наприклад, блок роботи, unit of work. Це, наприклад, джанкшени, ну, типу ці штуки. Як вони називаються, що не може бути більше, ніж один хто, розгалуження, асинхронізоване злиття, то, що ми називали, всякими процесами і так далі. Загалом ми то як називали. Ну, то основними, я думаю, частинами є PFDD і OSTN. Тобто, діаграма побудована з точки зору самої деталі PFDD і діаграма побудована з точки зору OSTN об'єкта. Об'єкт щось там, щось там. Які типи дух використовуються на діаграмах опису послідовності третього типу, типу IDEF-3? IDEF-3. Які типи дух? Головна або дуга передування, яка позначається як звичайна стрілочка. Вона зв'язує блоки робіт між собою. Про це ми теж говоримо, звичайно. Стрілочка з двома головами. Двоголова стрілка. Це стрілка потоку об'єктів. Коли у нас відбувається передача об'єкту чи деталі. Від чогось там до чогось там. І стрілка пунктирна. Це стрілочка відносу або стрілка відношення. Використовують її для зв'язку між одиницями робіт, коли перша з них не сильно важлива. Або між роботою і об'єктами посиланням. І головна відмінність між IDEF-0 і IDEF-3 – це те, що є можливість використовувати отакі стрілки. Бо в третій тільки з наконечниками стрілки є. Без наконечників стрілок в нульові, IDEF-0. Там без наконечників стрілок не буває. А тут буває. Отож, так використовуються дуги на діаграмах IDEF-3. Як зображуються блоки робіт на діаграмах опису послідовності процесів IDEF-3 діаграм? Дуже просто. Береться блок, для IDEF-3 це квадратик. І в ньому ставиться отут паличка, ну як ставиться, воно в принципі саме там має бути у вас в BPV-ні. Тут нумерація йде, і все. Отак визначається. І це є unit of work. Далі. Так, де воно є? Як зображається? Робота. Є робота. Чим відрізняються синхронні і асинхронні перехрестя? Як вони позначаються? Як вони позначаються? Дивіться попередній урок. У мене воно все тут намальовано. Перехрестя бувають несинхронізовані, асинхронізовані і синхронізовані. Несинхронізовані вони позначаються
що вам все малювати малим дітям, та? Дивіться, от, оце у нас є несинхронізоване, якщо тут збоку тільки одна лінія. А якщо тут теж буде одна лінія, ну то лінії мали бути, боже. Так. І отут лінія. Це буде несинхронізоване. Тут має бути або ота штука, або ота штука. Це є і, це є або, а ще є виключне або. І отак от буде синхронізоване. Тут можливе є злиття, якщо дві стрілочки входять і одна виходить, і навпаки розгалуження, якщо тільки одна входить, а дві виходять. Понятне діло, що для того, щоб було злиття, йому має передувати якесь розгалуження. Якщо такого нема, то вибачте, як ви собі уявляєте, що може таке статися, що буде зливатися? Буде зливатися щось таке, що, ну, якісь окремі зовсім різні процеси не можуть зливатися, тому, коротше, воно таке не може бути. Далі, значить, які є, що ви там питали, чим відрізняються синхронні і асинхронні перехрестя, як вони позначаються? А, я вам сказав, як і синхронні, і як асинхронні позначаються. Так, а, і далі йдуть у нас якраз ці логічні штуки. Які логічні операції можуть відповідати перехрестям на діаграмі послідовності процесів IDF3? Які логічні операції можуть відповідати перехрестям? Я тільки що сказав. Це є логічна операція і логічна операція або, і логічна операція виключного або. Де і позначається амперсантом, або позначається буквою очто нулем, і як вам, заперечне або, чи виключне або позначається хрестом, іксом. Які типи діаграм розглядають у стандарті IDF3? Які типи діаграм розглядають? Я навіть не знаю, які типи діаграм розглядають. Напевно, мається на увазі отут якраз PFDD, тип діаграми з точки зору самої деталі, і OSTN з точки зору об'єкта. Тоді попередня відповідь, де я про це говорив, анулюється. Їдемо далі, як то кажуть. Ми вже на 28-му запитанні, ще небагато. Призначення діаграм PFDD. Призначення? Ми про це не говорили. Ні, говорили. Вибачте. У моделі PFDD для послідовності процесів використовують 4 елементи діаграм. Unit of work – робота, дуги, зв'язки процесів, теж 4, перехрестя, оті, про які ми щойно говорили, і об'єкти звертання, об'єкти посилання, які позначаються як unit of work, але без тої перемички посередині. Розміщення дуг значення немає, але для чіткості читання рекомендується вказати стрілки зліва направо. І про типи дуг ми щойно говорили. Значить, яке призначення діаграми PFDD? Показати послідовність використання 4 елементів діаграми і зобразити нам стан об'єкта і зміну стану об'єкта. Наскільки я розумію. Чи то вже навпаки. І головне це показати з точки зору самої деталі, сам процес того, що у нас має відбуватися. Призначення діаграм OSTN показати все то саме, тільки з точки зору об'єкта. А там було з точки зору деталі. Фух, правила створення перехрест у стандарті IDEF3. Головне пам'ятайте, щоб не було колізії, оказії, треба робити наступну штуку. Якщо у нас є... ще повернемося до наших цих синхронізованих і несинхронізованих. Коли у нас випадок злиття при виключному або, то тільки один процес повинен бути завершений. Коли розгалуження, то тільки один процес випускається. При і, синхронізованому і, у випадку злиття усі процеси завершуються одночасно. У випадку розгалуження усі процеси запускаються одночасно. При або, синхронізованому або. При злитті декілька процесів завершується одночасно. При розгалуженні декілька процесів починаються одночасно. І головні оце правила створення перехрестя. Кожному перехрестю для злиття повинно передувати хоча б, ну як,
В принципі, я то малював в попередньому уроці, в першому уроці, на першій лекції, яка включила в себе купу інших лекцій. Отож, кожному перехрестю для злиття повинно передавати якесь розгалуження. Щоб було злиття, має бути розгалуження. Це понятно. Для того, щоб, якщо будемо говорити взагалі на філософську тему, то скажемо так, ви є частинка Бога чи там якогось абсолюту, ви відділилися від нього, а потім назад злиєтеся з ним. О, так само тут. Кожному перехрестю для злиття повинно передавати перехрестя для розгалуження. Коли ви народжуєтеся, то ви розгалужуєтеся. А коли ви закінчуєтеся, скажімо так, то ви згалужуєтеся або зливаєтеся. Відбувається у вас злиття. І для того, щоб ви народилися, має бути спочатку якесь розгалуження. Ну, коротше, щось таке. Перехрестя для злиття і не може слідувати за перехрестям для розгалуження. Ну, тобто, ви зрозуміли, має бути спочатку розгалуження, а потім злиття. Якщо у нас розгалуження типу несинхронізованого, виключного або, а перехрестя для злиття у нас і, то такого бути не може. І друге правило. Перехрестя для злиття типу виключного або, для злиття типу виключного або, не може слідувати за перехрестям типу і. Тобто, якщо ми їх поміняємо місцями, все одно не можна так робити. Що треба зробити, щоб уникнути такої ситуації? Треба або оцей нулик, чи оцей x, виключне або, змінити на амперсант. А амперсант змінити на x. Ще одне. Більше, ніж одне перехрестя для робіт, бути не може підряд. Тобто, більше, ніж одне перехрестя, бути не може в принципі. Назвіть основні правила побудови IDEF-3 діаграм. Основні правила побудови. Ну, які там можуть бути правила побудови? Там теж має бути використання методології SAT, що є собою діаграми потоків даних. Діаграми потоків даних – це такі діаграми, які показують нам, як саме буде функціонувати наша система, і які саме дані протікають там у певних відрізках часу і так далі. Ну, як час? Що зображає діаграма DFD? Data Flow Diagram. Діаграма потоків даних. Потоки даних. Основні складові частини DFD діаграм. От чого не скажу, того не скажу. Там є якісь функціональні блоки, там є... так це оцей. Гайна Сарсона і... Майдана де Моргана, господи, Йордана де Марко. Згадали ми, є такі. Значить, які основні складові частини DFD діаграм? Складові частини DFD діаграм для вирішення задач функціональної моделі на базі структурного аналізу є два типи моделей: IDEF-0 і DFD. DFD – це методологія документування, передачі та обробки інформації. DFD – ставка йде на дуги, тобто потоки даних, про що я і говорив. І є два типи потоків – матеріальні та інформаційні. Матеріальні потоки – це сировини всякі різні і так далі. Інформаційні потоки – це якась інформація, якісь замовлення, якась вартість і так далі, про вартість і так далі. Стан ринку і всякі такі різні. Отож, основні складові частини DFD діаграм – це блоки, це оці саме, власне, наші потоки даних, тобто оці стрілочки – і сховище даних, а також якісь певні зовнішні сутності. Це є основні складові частини DFD діаграм, які зображуються блоки робіт на діаграмах потоків даних. Як зображуються блоки робіт на діаграмах на DFD? Блок роботи на діаграмі DFD зображається от так. Ну, якщо Гейна Сарсона, якщо Йордана де Моргана, то от так, взагалі, кружечок. І тут почти м'я. Тут він якийсь такий. А якщо Гейна Сарсона, то якось отак. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І отут оце. І тут пишеться ім'я нашого блоку і так далі. В принципі, понятно. Це так блок робіт на діаграмі потоків даних, DFD зображається. Як здійснюється декомпозиція роботи IDEF-0 або DFD у діаграму IDEF-3? Такого ми ще не здійснювали, але я думаю, що в принципі аналогічно. Як і в попередніх. Перерахуйте складові частини діаграми DFD.
складові частини діаграми ДФД. А я що тоді? Основні частини ДФД діаграм. Це не те саме, що складові частини діаграм ДФД? Мені здається, що то саме. Далі, що таке зовнішні сутності, як вони позначаються? Зовнішні сутності, що таке, я не знаю. Ми про це, походу, навіть не писали. Так. Ми писали про стрілочки, ми малювали багато всього, але що таке зовнішні сутності, у мене, принаймні, то не записано. Ні, не записано. Ну, але зовнішні сутності – це якісь штуки, які нам потрібні для того, щоб їх під'єднувати. Це, наприклад, якийсь банк. Але банк так само може бути і сховищем даних. Добре, я вам краще покажу, як вони позначаються. Позначаються вони просто таким штуком, і все. Або таким більш квадратним, такою більш квадратною штукенцією. Сховище даних – це певні інформаційні ящики, так би мовити, в які зберігається багато інформації. Вони позначаються отак в Гейна Сарсона і отак у Йордана де Марко. Боже, які в них складні прізвища, то капець. Що таке зовнішні сутності? А, ми говорили. Що таке сховище даних? Ми сказали, як вони позначаються, що таке, ну, понятно, в принципі, це сховище даних. Це якась певна велика кількість даних, які зберігаються. Там, наприклад, якась книжка, у якій зберігається інформація про всіх викладачів. Телефонна книга, та багато всього. Скільки разів одне і те ж сховище може бути зображено на діаграмі? Багато. Які процеси описуються з допомогою діаграм потоків даних? Ну, тобто їх можна реально дублювати, оці зображення сховищ даних. Які процеси описуються за допомогою діаграм потоків даних? Процеси, які показують нам оці потоки даних, тобто якраз оці процеси, які ми моделюємо. Які основні об'єкти діаграм потоків даних? Основні об'єкти діаграм потоків даних – це, напевно, самі дані. Чи використовується принцип декомпозиції при побудові ДФД-діаграм? Я не знаю, я не пробував. І яким чином відбувається виділення об'єкта в зовнішню сутність? Зовнішню сутність? В смислі? Ну, там треба створити спеціальну штуку таку, яку нам треба створити. Тобто, беремо там, створюємо dictionary, там словник, і в словник треба вписувати, типу, інші сутності, і вказати зовнішні сутності. І там потім їхні ці description, опис їхній і так далі. Опишіть елементи методології ДФД в нотації Гейна Сарсона. Я це зробив у попередньому уроці. Я пам'ятаю. Ну, Гейн Сарсон, ну, на маєте. Во. Це його, вибачте, ну, без отої палички. Це є його, ну, це не його. Це то, що він придумав і назвав. Тут буде номер. Це є, хотів казати, база даних. Ці самі сховище даних. Це сховище даних за Гейном Сарсоном, це сховище даних за Йордан де Марко. Це у нас unit of work, так би мовити, Гейн Сарсон, а це у нас оце сама штука, тільки Йордана де Марко. Потім, що у них ще було, теж були всякі відмінності. Ага, стрілочки у Гейн Сарсона. Ой. Що ж я малюю дивно, як кажу. Ну ладно, менше з тим. Стрілочки у Гейна Сарсона отакі, а стрілочки у Йордана де Марко отака буває. І мається на увазі... пунктирна теж буває. Пунктирна і суцільна. Ну і зовнішні сутності теж якось відрізняються, але в мене дуже погано зображено, тому я не розумію як. Елементи методології ДФД в нотації Йордана де Марко. Я вам це щойно показав, як одне, так і друге. Фух, а яке правило нумерації елементів у методології ДФД? Правило нумерації елементів у методології ДФД?
Напевно, там якраз за входженням у методології IDF3 і IDF0 за розміщенням справа наліво, наскільки я пам'ятаю, тому що ми, якщо стрілочки міняли місцями, то їхні ICOM-коди теж змінювалися. Які правила нумерації елементів у методології DFD? Правильно, я щойно сказав, по ходу нумерація елементів у методології DFD відбувається за принципом тим, який останній прийшов, той отримує наступний номер. Які основні правила побудови взагалі DFD-діаграм? Які там основні можуть бути правила? Я не знаю, які основні правила побудови DFD. Ставка йде на дуги. Є два типи потоків, ну які основні правила можуть бути? Та будувати, та й здійснювати декомпозицію, та й все. Які типи стрілок представлені у нотаціях 0, 3 і DFD? Які типи стрілок? У IDF0 це оці стрілки, що стосуються отого. Тобто ми малюємо собі стрілку раз. Це у нас що? C, Ctrl. Раз. Це у нас що? E, Input. Це у нас що? Раз. Це у нас той самий менеджер, Боже, механізм. І ще у нас раз, output. Всього. Це і всі стрілки, які стосуються методології IDEF0. Ну і тут ще такий квадратик, і тут їхній номер. А тут записується назва. Це був IDEF0. У IDEF3. IDEF3. Типи стрілок. А, типи стрілок. У IDEF3 є такі стрілки. Прості, є стрілка передування якогось там. І є отака стрілка. От. І у IDEF3 ще є отака стрілка, яка без наконечника, як ми пам'ятаємо. А крім того, ще є з подвійним на. Ні, тобто в DFD. Добре, з подвійним наконечником немає, але є така проста. У DFD, які є типи стрілок? Є стрілки. Ну, в принципі, такі є всюди. Але головне, що є можливість стрілки у два боки. Є ще така. У Гейна Сарсона у нас знайшлася оця стрілка. Так? Ні, то в Йордана де Марко. Йордан де Марко скопіював собі стрілку з IDEF3. Ну і звичайну стрілку залишив. А в Гейна Сарсона тільки звичайна стрілка є. Ну і не знаю, чи там в усіх можна використовувати, але в BPW можна використовувати такі стрілки, які йдуть в два боки. Так що таке, як то кажуть. Це які типи стрілок представлені у цих нотаціях. Я вам щойно це все розказав. Поясніть поняття точка зору. Ну я що, філософ чи що? Точка зору це такий предмет, який більше стосується філософії, тому давайте про це не говорити. Ні, ну в принципі, можна і поговорити. Що таке, поясніть поняття точка зору. Давайте. Точка зору це певний підхід певного суб'єкта, наприклад, людини, певний підхід людини до якогось певного заняття. Ну, наприклад, є різні точки зору. Якщо людина дивиться на автомобіль, якщо це чоловік, то він одразу думає про те, які там механізми, як воно все працює, як ті колби працюють, як там. Ну так, я чоловік, але я в машинах не сильно розбираюсь. Але тим не менше, там той карбюратор, там є ці. Вони зразу думають про бензин, про який саме бензин А95, і там якийсь 97, який там ще буває, я не знаю. От. А якщо дівчина якась, то вона. Ну, добре. А якщо дівчина якась, то вона думає про те, що в ту машину можна сісти і поїхати. Завести, запхати ключ і поїхати, і вона поїде. Оце є точка зору дівчини, точка зору чоловіка. Я не знаю, як вам ще пояснити поняття точки зору. Що таке гранична стрілка? Гранична стрілка. Та було таке. Ти знаєш, таке тунельована стрілка. А гранична, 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 то здається, в ДФД було.
Є стрілка з зовнішнім посиланням, тунельована, міжсторінкова. А, міжсторінкова стрілка, Боже. Це якраз є міжсторінкова стрілка. Я вам зараз попробую показати. Є отака штука. Вона з'являється, коли ми натискаємо додати нову стрілку. І отут така штука з'являється. І отут така штука з'являється. Ну, коли ми наближаємося мишкою до краю нашого БПВінського цього. І гранична стрілка – це та стрілка, яка виходить з попередньої сторінки. На попередній сторінці у нас була велика діаграма, де ми прямо з границі отої брали і витягували стрілку і проводили її до нашої діаграми. А оцю діаграму ми взяли і декомпозували, і після декомпозиції, скажімо так, да, у нас отут є такі всякі рівні. Один, там якийсь другий, якийсь там третій, якийсь, ну, якщо це по нулю, іде F0, да? Там воно якось іде стрілочками, там собі йде, рухається нормально. От, ідуть і стрілочки, а оця стрілка, на яку я показав цією стрілкою, це називається гранична стрілка. І вона вказує нам на то, що після декомпозиції у нас залишилася стрілка, яка була проведена сюди. І це означає, що та стрілка в нас зберігається, її треба провести до якогось з цих трьох блоків, на які було декомпозовано попередню цю велику штуку. Тому до якогось з них воно проводиться, або навіть до кількох одночасно, якщо це якась важлива стрілка, наприклад, якась там метрологія, ну, але вона, в принципі, мала би бути схожа. Та й таке, це була гранична стрілка. Далі, що позначають квадратні дужки на кінці стрілки? Те, що вона є тунельована, про що я якраз хотів сказати. Ну, в принципі, нема що про це говорити. Це означає, що вона або не має кінця, або не має початку. Тобто ми зробили якусь певну декомпозицію, потім зробили ще якусь декомпозицію, а потім взяли з того чорного, що я вам малював, вивели просто стрілку, нову стрілку поставили, якась unnamed arrow, як воно називається, і все. І тому воно називається оця тунельована. Як позначаються на моделі блоки робіт, для яких не виконана процедура декомпозиції? Ой. Вони позначаються як головні блоки, типа. Як вони позначаються? Та вони ніяк не позначаються. Вони напевно просто мають той штришок в кутику. І все. Що таке кількісний аналіз діаграм? Ну то напевно мається на увазі зробити якийсь аналіз, там встановити якісь ціни, щось то мається на увазі, якщо ніхто не знає. Визначити коефіцієнт збалансованості діаграм. Ми таке не робили. Яке значення має термін функціонально-вартісний аналіз? Як він здійснюється? Отут якраз мається на увазі про гроші. Як здійснити функціонально-вартісний аналіз? Там до кожної тої штуки, до кожної частинки декомпозованої діаграми, ми додаємо прайс. Прайс – це ціна, потім можна встановити в доларах, вона буде в гривнях, чи в євро, чи в чому там завгодно. У чому полягає вимога адекватності моделі, щоб вона відповідала дійсності? Який статус повинна мати функціональна модель для виконання ФВА? Я не пам'ятаю, що таке ФВА. Що розуміють під поняттям центри затрат, статті затрат? Не пам'ятаю. Що розуміють під поняттям стабільність моделі? Ну, стабільність моделі мається на увазі того, чи вона достатньо стабільна, чи вона не розхитана. Ну, мається на увазі, чи вона нормально буде відображатися, і чи по тій моделі можна створити нормальну програму, яка буде стабільною. А от оці два питання, який статус повинна мати функціональна модель для виконання ФВА, і що розуміють під поняттям центри затрат і статті затрат, ну, напевно, центри затрат і статті затрат. Ладно, зараз пошукаємо. О, я згадав. Я згадав, який статус повинна мати. Статус це якраз є оце to be чи SS. Ні, я реально згадав. Я не дивився, бо тому що я, ну, Боже, та подивіться, бачите? От ТКП, у мене тут тільки виконані мої лабораторні роботи. І то я їх сьогодні з флешки скинув собі. І все. Це означає, що, ну, типа, реально згадав. От,
для того, щоб функціональна модель виконувала ФВА. А, це функціонально-вартісний аналіз. Щоб виконати функціонально-вартісний аналіз, ваша модель повинна відповідати вимозі, яка називається to be, тобто як має бути. Якщо ви зробите якусь нікому не потрібну, тобто якусь незграбну, скажімо так, модель, яка називається as is, так як воно є, і потім захочете зробити функціональний вартісний аналіз, воно вийде дуже кострубате. А от якщо ви дасте свою модель якомусь аналітику великому, в великих окулярах, ну, не обов'язково окуляри, може бути якась дівчина, ну, то не грає роль. В общем, і вона перетворить вашу модель, подивиться до всіх канонів, там, зі всіма правилами звірить, перетворить, щоб воно гарніше виглядало, щоб там було менше слів і так далі, і тому подібне. І скаже, що це у нас є статус to be, тобто як має бути, to be це означає як бути, а не як бджола, в принципі. От. І, а as is означає так, як воно є. Тому вона перетворює до to be, і тоді можна виконувати сміло функціонально-вартісний аналіз ФВА. Що розуміють під поняттями центри затрат і статті затрат? Ну, статті затрат це якраз типу, на що витрачаються гроші, а центри затрат – це хто витрачає гроші, наскільки я розумію, мається на увазі в нашій моделі. У нашій моделі хтось там витрачає гроші і так далі. Ну, визначити коефіцієнт збалансованості діаграм. Нам, скажімо так, коефіцієнт збалансованості діаграм. Там була функція. Там була функція у мене десь в зошиті на самому початку. Ми писали якусь функцію. Я навіть її записував. Пам'ятаєте, там було по модулю, щось там по модулю, мінус, щось там n. От. І її нема. Не знаю, а десь вона була. 100%. Десь була і вже нема. Ну, загалом, як то кажуть, з завданнями ми справилися, хоч і за 42 хвилини, але тим не менше ми справилися. Не знаємо відповіді тільки на три питання, яка різниця між функціональними моделями і моделями даних. Ну як? Функціональні моделі. Ага, це тобто мається на увазі моделі, які вже функціонують і знаходяться у стані to be. А моделі даних? Чи як? Ну, функціональні моделі, вони показують нам, що і як функціонує. А модель даних – це просто мертві дані, які не функціонують, а показують нам, які саме дані у нас є, ну, і з можливими потоками даних. Тобто, там немає ніяких дієслів. Отак можна сказати. Яку діаграму називають контекстною? Контекстною називають ту діаграму, яка відображає нам якийсь певний контекст, тобто якусь певну сутність, щось таке. Як таке, для відмазки. І останнє, яке ще питання було, визначити коефіцієнт збалансованості діаграм. Ну, реально вже ж десь була та формула. Ага, у мене ще третій зошит є. Ну, тут нема взагалі поняття того, що таке коефіцієнт збалансованості для діаграми, але як я пригадую, там ми множили і щось ділили, і віднімали, здається. То було... Там щось було зв'язано з рівнем ієрархії, тобто з кількістю декомпозицій, з кількістю ліній і так далі. От, і якимось таким чином враховувався коефіцієнт збалансованості для діаграм. В принципі, це все. З вами був, як ви здогадалися, Алекс Мусевич. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк. А також, якщо ви ще не підписалися на мій канал, підписуйтеся. І до нових зустрічей. Також пишіть коментарі, всі ваші будь-які коментарі, всіх їх я прийму, як то кажуть, з радістю чи з горіччю, якщо ви щось таке напишете. От, і ви можете також писати мені ВКонтакті, Алекс Мусевич, о, мені вже хтось написав, як ви бачите. А також можете писати мені у Фейсбуці,
Але найкраще пишіть прямо під цим відео ці теми для запису відео. Ну, або IM-ками. Ще в мене є Skype. Regoso. Ну, і цей самий, як його, Twitter. Ну, але в Skype я там багато кого не приймаю, тому таке. Та й бачите, він у мене навіть не заінстальований. Що тут говорити? От, тому, загалом, все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.